Колись давно ми жили у безмежному просторі. Всі надихались природою, мальовничими лісами і садами. Життя панувало як на землі, у повітрі, так і під водою. Ми думали, так буде завжди. Але прийшла ніч, яка розділила наше життя на чорне та біле. Чому в дім тебе? Вільнімо той, ай сегая умова. Ах, їх бахає.